Ми гурт «Шкідлива звичка». Сьогодні записуємо кілька з наших пісень. Сподіваємося, скоро ви їх почуєте. От, всі пісні зможете почути в глобальній мережі «Світові контакт». Велику ставку ми ставимо пісню на «Ти зі мною». Сподіваємося, все ж таки, коли вона вийде і буде повністю готова, ми зможемо переплюнути нашу пісню, яку ви вже всі знаєте «У небі, що навпроти». От, і якщо пощастить, як колись, сподіваємося вийти з нею на радіохвилі нашого радіо. При виборі запису студії ми сумнівів не мали, вирішили відразу писатися на студії Aura Music, тому що, на мою думку, це студія, яка сьогодні дійсно відповідає стандартам.